Контрольне тренування – відповідальний та напружений виступ. Це, звісно, не змагання за медалі, проте наближена імітація. Підтримати у такий відповідальний момент наших гімнасток приїхав голова КМДА Олександр Попов. Всі українці дуже переживають за вас, за кожного із вас і за всю команду в цілому. Тому що ми хочемо, щоб ви побіділи, щоб побіділа Україна. От це ми хочемо вам всім пожелати. На Олімпіаду в Лондоні представниці української грації взяли максимум ліцензій – 3. Дві в особистому заліку мають Аліна Максименко та Ганна Різадінова. І одну групову отримала команда України. А нашим гімнасткам є що показати світові. У спортсменок досить складна і цікава програма. Наші гімнастки емоціональні обі. У Різадінової довге час не вистачало емоціональності. Ну, будемо говорити, коли ми її в Софію привезли, вона виграла 3 бронзових медалі там. С Канаєвою, зі всіми російськими гімнастками, вони заговорили. Претендує на медаль Аліна Максименко. Це вже буде її друга Олімпіада. Ірина Дерюгіна до останнього мала до неї претензії щодо якості підготовки. Проте за кілька днів до Олімпіади Аліна показала не просто клас, а вищий пілотаж. Здавалося, стрічка та обруч будує частиною самої гімнастики. По складності і по зрительному мнению, то обруч получился самый тяжелый. Но как предмет, он у меня самый любимый. А все остальные виды мне тоже нравятся. И программа в этом году получилась немножечко оригинальная, не такая, как в предыдущие все разы. Ирина Ивановна попыталась меня преподнести немножечко в новом облике. На Олимпиаде Алина суперниць не боится, хотя все они претендуют на медали. Каже, найбільший страх, який потрібно побороти, це власні переживання. Первый соперник – это я сама себе, это нужно будет справиться с собой, со своим состоянием, со своим волнением, опять же, со своими эмоциями, и чтобы это не помешало моему выступлению, чтобы показать то, что я наработала здесь, на этом ковре, ежедневно мы вместе с тренерами это все отчеканивали до идеального выступления. Вилюватися, звісно, є через що, адже саме Аліна буде виступати першою, проте не випадково Максименко буде розпочинати змагання. В неї і програма потужна, і досвіду вистачає. Она среди наших гимнасток и будет начинать упражнение с обручем раньше, чем Резатинова. Понимаете? Поэтому поставили, как будет на соревнованиях, ту очередность. И поэтому ничего, она уже на втором упражнении спокойно была. Право и честь змагатися на Олимпийских играх виборюють тільки кращі з кращих. Для деяких спортсменів запрошення на ігри – це вже досягнення. І не просто досягнення, а величезна відповідальність. Все гимнастки вступают избранные, из этих избранных они получили право, лицензии, именные, некоторые на страну. И, знаете, настолько всех трусит, что неизвестно, у кого справятся нервы. Вот кто будет крепче, кто не потеряет, и кто просто сделает все, что у них записано, те и выдержат. Однією з кращих гімнасток є Ганна Різадінова. Вона на 2 роки молодша за Максименко, проте вже встигла здобути путівку у Лондон. Гімнастка стрімко прогресує і претендує на неофіційне звання першого номера збірної. Між Різадіновою і Максименко існує така конкуренція, яка, можливо, і дає свій позитив. Але зараз у Лондоні у них спільна мета – перемога. В принципі, все, що задумала, вийшло. Там не до кінця, я знаю там свої, да, погрехи, але, в принципі, вийшло. В принципе, знаю, я просто задумала о себе, да, там кое-что, я это выполнила, основную цель тренера. А остальное еще доработаем, и, конечно же, буду делать все возможное, чтобы на Олимпийских играх этих ошибок не было. Для гімнасток особливу підтримку надають тренери, бо саме вони проводять із своїми підопічними дуже багато часу. Тренера дают указания каждый день, каждый час. Как бы нас ведут тренеры, поэтому вот этот контакт тренера с гимнасткой, да, он очень помогает, очень влияет. Мы, в принципе, тренеров видим чаще, чем своих родителей, поэтому они для нас действительно как вторые родители. У Лондоні розігруватимуть 2 комплекти нагород – у багатоборстві та командному заліку. Наші спортсменки мають вагомі аргументи, щоб претендувати на медалі. Українську школу художньої гімнастики знають у всьому світі. У наших спортсменок є свій унікальний почерк та неповторна музичність виступу. Українська гімнастика має в багатьох країнах, ні. В Росії більш така силова гімнастика, там більше трюків, більше силових, фізичної сили. А у нас більше класики, більше лірики. Женственная гимнастика. Преемственность наша, как вам сказать,
художественная гимнастика, которая музыкально отличается ліричністю, елегантностью. Контрольне тренування – це лише квіточки, а ягідки будуть вже в Лондоні. Наші гімнастки налаштовані, а найголовніше – спроможні зібрати гарний урожай олімпійських медалей. Владислав Красницький, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».